друже і розмова. Будь-яка тема – не проблема. Тож, дорогі друзі, до нас доєдналася вже сьогоднішня наша чудова гостя. Сьогодні з нами коуч Алла Заднепровська. Алла Заднепровська – це коуч перших осіб та команд MCC-ICF, бізнес-тренерка, консультантка з управління, фаундер консалтингової групи «Живе діло», а також експертка з емоційного інтелекту та оновлення життя. І творчиня першої коучинг-школи в Україні. Насправді, дуже-дуже ось така от прекрасна гостя у нас сьогодні в етері. Алла, доброго раночку. Доброго раночку, друзі. Дякую, що запросили на ваше радіо. Дуже дякуємо, що ви є сьогодні разом з нами. Ну і перше запитання, знаєте, ми зазвичай питаємо у психологів, от як проходить ваш ранок, як ви в себе зранку вкладаєтесь, як проходить ранок такої, ну от, справді зайнятої, такої багатогранної людини, як ви, як проходить ранок коуча? Дуже різноманітно, але якщо запитати про мене, прямо про сьогодні можна розказати, що я зранку попила чаю, випила свої якісь, в мене є прямо ритуальні такі, я п'ю зранку спецію одну там з перцем, з олівковим маслом, потім я роблю йогу, а потім приймаю душ, налаштовуюсь на першу зустріч, перша зустріч якраз з вами. Ранок – це той час, коли ми дійсно налаштовуємось. А ще коли я тільки просинаюсь і не відкриваючи очі, я промовляю, що я вітаю себе і люблю себе, я вітаю Всесвіт, вітаю людей, з якими я сьогодні зустрінуся. І я впускаю в себе можливості, які до мене сьогодні прийдуть, і налаштовуюсь на дуже-дуже-дуже прекрасний день. Отож, дуже дякуємо вам за відповідь, і насправді такий прекрасний, спокійний ранок. І перше, що ми хотіли, ми сьогодні говоримо про самопрезентацію, так? Дуже багато термінів вже згадували, і резюме, і мотиваційний лист, і супровідний лист. Але хочемо перше дізнатися, чому потрібно вміти себе презентувати, щоб отримати роботу. Чи всім потрібно взагалі здобувати таку навичку, чи можна просто прийти і сказати, я така-то, така-то, не знаю, які в мене є навички, але от, вмію таке-то, таке-то. Так, і все. Коли ми приходимо влаштовуватись на роботу, наприклад, або домовляємось про якесь партнерство, це схоже на купівлю, продаж. Бо я не знаю, як відносяться наші слухачі до продажів, але в мене гарне відношення. І можна в лапках сказати, що ми себе начебто продаємо. Ну, продаємо в гарному смислі цього, в сенсі цього слова. І це, знаєте, є такий вислів, що нас приймають за 30 секунд, як нас бачать. І купляють люди енергію, купляють люди впевненість, купляють відповідальність. І коли людина впевнена, вона спокійна, вона представляє себе, розповідає про свій досвід і поводиться дійсно, є такий термін ще, конгруентно до того, про що вона розповідає. Тоді хочеться з нею мати справу, хочеться бути з нею надалі. І дійсно їй віриш. Тому самопрезентація – це те, чим треба зайнятися і чому треба присвятити свій час. Чудово. От ви, Алла, дуже гарно розповіли на початку про свій ранок, так би мовити, його трішки нам продали в хорошому сенсі. І постає запитання, чому багато людей, вони, у них немає такої впевненості розповідати про свої якісь навички, про свої вміння, і сміливо сказати, що я хороший спеціаліст. Це йде з дитинства, що не можна хвалитись. В чому проблема, що от бракує впевненості людям? Захар, ви маєте рацію. І дійсно, давайте згадаємо, що нам в школі підкреслювали червоною пастою. Куди направляли наш мозок? Нас тренували в дитинстві звертати увагу на проблеми, на те, в чому ми не молодці, на те, що в нас не виходить. І коли ми бачили ту червону пасту, а стільки зусиль вкладали, не знаю, в те, цей твір, який ми написали, і нам здається, що він такий геніальний.
А тут червона паста, нам поставили якусь оцінку, яка нам не подобається, і дитина, вона про себе думає весь цей час, що з нею не все гаразд, що з нею не все окей. І вона просто тренується, тренується бути невпевненою. Це по-перше. А по-друге, що роблять наші батьки? Ну, в більшості. Зараз вже батьки більш усвідомлені, ну, так, трохи молодші, бо ми, психологи, коучі, тренери, їх також навчаємо, що хвалити себе – це добре. Знаєте, до нас відносяться так, як ми відносимось до себе. Якщо ми себе хвалимо, бачимо, які в нас сильні сторони, який в нас досвід, які в нас регалії, в чому ми молодці, які поведінкові стратегії нас приводять до успіху, які в нас досягнення, то тоді нас так і сприймають з тими досягненнями, сильними сторонами, якостями. А коли ми думаємо про себе, що з нами не все окей, що ми якісь ущербні, що ми проблемні, що ми не впораємось, то це щитується, бо комунікація йде на двох рівнях. Це через слова, свідомість і на рівні підсвідомості. І якраз ця невербаліка – це те, що транслює наше тіло, це, що транслює наш голос, і щитують люди. І вони кажуть, ну, в мене інтуїція, не беремо цю людину на роботу. Це йде дійсно з дитинства. І тому треба зараз, раз нас так довго тренували, просто навмисно хвалити себе, приймати себе, любити себе. Ви запитаєте, як? Вести щоденники успіху, записувати свої, там, не знаю, 100 топ якостей гарних, сильних, згадати якісь негаразди в своєму житті і задати собі запитання, а як я з тим впорався чи впоралась? Завдяки яким моїм якостям, сильним сторонам я зміг чи змогла пройти крізь таку невдачу? А які в мене досягнення? І написати топ-100 досягнень своїх. Та коли ви зробите такі вправи, то ваш рівень впевненості і самооцінки зросте. Бо впевненість, вона покладається на самооцінку і самоцінність. Дуже дякуємо за відповідь. От ви казали про взаємодію на двох рівнях, так, під час там співбесіди навіть. І ми розуміємо, що другий рівень, він є більше такий, от, так, як ви сказали, підсвідомість, більш емоційний. І всі ми чули так чи інакше про емоційний інтелект. Але не всім зрозуміло, як його взагалі розвивати. І як він впливає на успішність нашої роботи, на успішність в нашій роботі. Можете поділитися, будь ласка, ось цим? Дякую за запитання, Олеся. Ви знаєте, емоційний інтелект, він не тільки про емоції, це мало хто знає. Емоційний інтелект проявляється, ну, рівень його проявляється через те, чи можемо ми впоратись з емоціями своїми, да, і керувати своїм емоційним станом, чи ми можемо розпізнати емоції інших і керувати нашими відносинами і впливати на наші відносини і взаємини. Но емоційний інтелект і вміння оці, які, про які я сказала, вони покладаються якраз на нашу усвідомленість, на вміння розпізнавати емоції, думки свої, поведінку, відчуття в тілі, покладаються на наше самосприйняття, на нашу самооцінку, на нашу мотивацію, на наше вміння ставити цілі, іти до них, приймати невдачі і брати з них сенси, пользу, користь. Впливає на те, наскільки ми рішуче можемо щось почати, наскільки ми гарно та якісно можемо будувати наші стосунки і впливати в гарному сенсі цього слова на інших людей. Оце все відноситься до високого рівня емоційного інтелекту.
з чого почати, ви запитали? Саме перше, це дійсно усвідомлювати, що з нами. І можна зробити таку вправу. Давайте прямо до практики. Можна зробити таку вправу. Поставити собі сигнал на гаджеті десь через 3 годинки. Кожні 3 години, щоб лунав в нас сигнал. І на екрані хай з'являться такі запитання. Що я зараз роблю? Яка в мене емоція? І яка для того, що я роблю, більш така корисна емоція? І як я можу зараз переключитися на ту, яка мені більш корисна? І коли ви в такій системі поживете десь там 3-4 тижні, то усвідомленість, вона буде більшою. І тоді під час стресу ви також можете спіймати свою емоцію. Бо коли ми не натренуємося так до стресу, до точки стресу, до точки закипіння, то ми не зможемо керувати в стресі своїм емоційним станом. А так ми вже привчаємо себе відловлювати емоції, розуміти, що зараз з нами, як ми можемо переключитися і можемо впливати на свій стан. Це такий перший крок – усвідомлення. Угу. Насправді дуже крута вправа. Тобто, якщо коротко, то ця вправа спрямована на те, щоб в момент, коли тобі нормально, ти навчився визначати свої емоції, плюс-мінус їх коригувати, для того, щоб в момент, коли буде якась стресова ситуація, тобі було легше взяти себе в руки. Правильно? Так і є, Захар. Ви точно вловили суть цієї вправи. Ось також ще одне запитання. Дуже дякуємо за те, що одразу даєте практичні рекомендації. Це, мабуть, найбільш цінні такі речі, які можна вже зараз застосовувати. Часто люди, коли шукають роботу, їм не цікавий сам цей проєкт, а вони просто відчувають, що їм потрібно заробляти кошти. Чи є таке рішення вдалим в довгостроковій перспективі? І що робити, коли роботи до душі просто ніде немає, а жити за щось все-таки потрібно? Дивіться, коли людина шукає собі роботу по душі, я як коуч чи ті випускники моєї коучингової школи, які в мене навчаються, вони знають, що треба запитати, а як зараз грошима, на що ви живете? І наскільки оцей пошук можливий в якійсь, скільки у вас часу є на пошук роботи до душі? Якщо людина каже, ні, мені вже ось там через місяць не буде що їсти і на що дітей кормити, то перш за все треба дійсно людині допомогти знайти роботу, щоб вона закрила перший рівень безпеки. Бо коли людині нема за що їсти і нема за що нагодувати дітей, вона навіть і не зможе знайти роботу по душі. І коли вона закрила той рівень, вона, тільки треба свідомо розуміти, так, ця робота мені не дуже подобається, але я можу прямо зараз її відшукати, я можу прямо зараз закрити певний рівень безпеки, який мені потрібен, і в мене буде енергія на те, щоб шукати роботу по душі. Так. Побудували план щодо праці за гроші, давайте так умовно назвемо її. Але людина усвідомлює, це в мене крок для того, щоб я довгостроково знайшла собі роботу по душі. Не щось окреме, не інший шлях, а це крок якраз до цієї роботи, яку я хочу. І вона йде на ту роботу, яка в неї за гроші, як ви кажете. І вона вже не так хвилюється, і не так в неї не такий рівень тривоги, що я тут надовго, і я тут застрягла, і я тут, як це сказати, жертва обставин. Ні.
вона крокує до своєї мети, вона хоче роботу по душі. Знайшла, в неї вже закрито питання їжі, так скажемо, да, першого рівня безпеки. І вона продовжує шукати, вона вивчає себе. І на цьому рівні треба робити щось, що тобі приносить задоволення. Треба втілювати якісь свої інтереси, щоб десь отримати, якщо не на роботі, задоволення отримати, то де ще? Можливо, це танці, можливо, ще це малюнок, можливо, це якісь концерти, можливо, це спілкування з друзями. Щоб рівень емоційний закрити за задоволення, щоб була енергія. І продовжуємо шукати, задаємо собі запитання, що мені подобається робити, яку роботу я шукаю, які критерії тої роботи. Пробувати. В цей час вже щось пробувати. І ті спроби, і цей намір, ця націленість на те, що я довгостроково працюю і займаюся тим, що мені подобається, а цей крок маленький, де я заробляю гроші, це в мене етап мого життя. Я рухаюся до своєї мети. Ось так. Дуже дякуємо за такий от реалістичний план, тому що часто буває таке, що справді люди думають, я буду сидіти і шукати роботу мрії, а їсти вже і немає що, так? Дуже дякуємо за таку практичну відповідь. І у нас є ще одне запитання. Так, але от в нас ще одне з останніх наших запитань. Людина, до прикладу, якщо вона от закрила базові потреби, знайшла роботу, яка їй до душі, і вона працює вже там не перший рік, і задає запитання, а що мені потрібно робити, щоб не втратити запал до неї, той, який був на початках. І якщо я все-таки втрачаю той запал, чи це є нормальним процесом? Тобто, чи це сигналізує, що вже, напевно, треба щось міняти? Знаєте, якщо людина знайшла дійсно, ну, коли це було 2000 рік, 23 роки тому, я дійсно там покинула свою роботу, статус, гроші і пішла в невідоме шукати себе і в цій допомагаючій професії. І починала все прямо з нуля. Мені тоді було 33, і я наважилась на це. І знаєте, коли це, коли ми крокуємо за своїм інтересом, за своїм бажанням, а не тільки за потребою грошей, наприклад, або за потребою якогось переконання, що треба щось робити, бо коли ти працюєш, ти дійсно живеш. Да? А тобі цікаво те, чим ти займаєшся, то рівень цікавості, якщо ти будеш заглиблюватись в це, він буде тільки зростати, він не буде втрачатись. Треба просто такий лайфхак даю. Треба не перетворювати цю роботу на рутину. Ну, наприклад, якщо б я побудувала якийсь тренінг один і проводила його ці 23 роки так само, як я створила його 23 роки тому, то я вже тут не знаю, що зі мною було. Просто поглиблюватись, розширювати, приєднувати щось. Я почала з тренерства, а зараз я і тренер, і фасилітатор, і коуч, і ментор. Багато професій навколо, і психолог, і навіть психотерапевт трошки. Треба просто йти, відчуваючи свій інтерес, і завжди розуміти, навіщо ти це робиш. Оце питання «навіщо?» Навіть коли ми виснажені, навіть коли ми, а виснаження може бути, бо мені це дуже подобається, я не можу себе спинити, щоб там, не знаю, поїсти, бо мені цікаво. І може бути виснаження. Тому дуже допоможе, якщо ми будемо дивитись на свій рівень енергії і будемо відпочивати, робити паузи, робити перезавантаження для того, щоб відновитися і продовжити з інтересом робити те, що ми любимо. Дякуємо вам, Мало. Якщо підсумувати, тобто, якщо людина знайшла свою справу, це ще не кінець, потрібно рухатись, але вже ти вже знаєш, в якій сфері, так? Точно.
і тримати високий рівень енергії, щоб Супер. Бути в змозі і не вигоріти, і ну, не було таких станів, як ви запитали, да, втрачу, запал, а якщо я втрачу так, інтерес, точно, запал той тоді буде. Дуже дякуємо вам за відповіді. І ось наостанок, якщо підсумувати, так, які, можливо, якісь топ-рекомендації, як презентувати себе? Будь це співбесіда, або там, коли ви вже влаштувалися на роботу, що потрібно знати про самопрезентацію? Тому що, знаєте, я колись чула про те, що коли вас питають про ваші недоліки, скажіть щось, що є вашою перевагою, але знайдіть в цьому мінус, або щось таке. От ваш топ-порад по самопрезентації наостанок. Знаєте, перше, що треба, це не бути залежним від того, що я хочу, щоб мене купили, або хочу, так хочу дуже, купіть, або там візьміть мене. Треба бути спокійним до цього і проводити цю розмову так, щоб не було вам більше треба, чим тій стороні, яка приймає рішення. Угу. Ви тут для того, щоб той, хто приймає рішення, отримав подарунок, а ви – це подарунок. Йому дуже буде, як це, сопутствувати удача, да? Буде в нього, йому просто... повезе з вами, так. Повезе зі мною, да, якщо він мене візьме на роботу. Uh-huh. Ось таким наміром це точно і вам буде легше, і людина буде щитувати впевненість. І вам не треба буде щось... І це перше. Друге, не треба нічого доказувати. Ви просто розповідаєте про себе. Це все правда. Нічого не вигадуйте, скажіть тільки правду. Питають вас про ваші недоліки, я точно згідна з Олесею, ну не для того, щоб там, знаєте, навмисно щось там показати, так, ні. Я просто знаю, що люба якість має дві сторони медалі. Можна, дивлячись, де її застосувати. Угу. Тому можна сказати, ну, наприклад, я... там емоційна людина. І це плюс, бо це багато енергії, і бо це натхнення, я можу запалювати людей. Але коли стресові ситуації, то це може бути для когось забагато. Я про це знаю, і я з цим впораюсь. Ось, наприклад, так. Я не сказала, нічого не приховала, і я сказала правду, але сказала це впевнено, і сказала це щиро, сказала це відкрито, і тоді людина щитує, це цікаво, я хочу, щоб був такий запал, я хочу, щоб була енергія. Людина керує своїм станом, мені це підходить. Супер. Дякуємо вам, Алла, за розмову, за те, що розповіли нам про самопрезентацію, про те, що робити в різних випадках, гарно, конкретно все розклали по поличках. Дуже дякуємо вам, друзі. В нас була коуч Алла Заднепровська в гостях, з якою вийшла така гарна бесіда. Дуже дякуємо вам за прекрасне інтерв'ю. До побачення, Божих благословень. До побачення. Па-па. Друзі, головне, будьте... А, вже все, да, я бачу. Да. Дякую. Відпочивай з голосом надії. Радіо Волос.